Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Сьогодні ми з вами розглянемо цікаву партію видатної української шахістки, харків'янки, екс-чемпіонки світу Анни Ушеніної, яку вона зіграла у далекому 2014 році на всесвітній олімпіаді у Норвезькому Тромсю. Україна у восьмому турі грала проти збірної Грузії. І Анна Ушеніна на третій дошці протистояла відомій грузинській шахістці Лелі Джавахішвілі. Д4 зіграла Ушеніна, кінь f 6, С4, Є6, кінь С3, слон Б4, захист Німцовича. Ферзь С2, два нулі, кінь f 3, С5. Після взяття чорні грають кінь А6, і на g 3 забирають пішака конем. Слон g 2 Б6, два. В цій позиції чорні цілком могли зіграти слон Б7. Але Джавихішвілі віддала свого слона за коня суперниці, розмінявшись на С3. Далі вже зіграла слон Б7, тура Д1, ферзь Е7, ферзь А3 і Д5. Відбувся розмін, кінь білих пішов у центр. Далі слон Д2. І тут чорним непогано було зіграти тура А8, маючи на увазі, що пішака А7 білі забрати не зможуть. Тура повертається на А8, і ферзь спійманий. Але F6 зіграла Джавахішвілі, і на кінь С4 знову ж таки непогано було б зіграти тура c 8 Е5. Вона дуже сильно послабила позицію централізованого коня Д5, яка, в принципі, і без того була не дуже стійкою. Рано чи пізно білі могли зіграти Е4. А тут, після тура А 1 Тура Д7, білі грають слона Ш3, проганяючи туру. Кінь А5 і, як ми бачимо, кінь на С5, також не дуже стійка фігура. Тура А 8 і відбувся розмін на b7. Врешті-решт, у білих вже два слони проти двох коней суперниці. І після слон е 7 позиційна перевага білих стає вже близькою до вирішальної. Чорним вже дуже важко дати гарну пораду. Наприклад, якщо піти тура D6, то білі просто здвоюють тури по вертикалі D, а на намагання теж саме зробити з боку чорних грають слон G2, і після відходу коня втрачається важливий пішак А7. Тому чорні зіграли А5, захищаючи цього пішака пішаком, але слон б'є А5, зіграла українка. Після тура А8 вона несподівано забрала одного з коней турою. Під боєм інший кінь. взяття на С5. Тура б'є Д5, тура Б5 і Б4. Якщо забрати на Б4, то слон Б4, і відбувається розмін ферзів, тура Д5, слон є 6 шах і після короля H8 будь-яке взяття на А3 чи Д5 дає білим вирішальну перевагу. Два слони, ще й плюс прохідний пішак А2. Це, звісно, значно сильніше, ніж тура. Тому тура б'є Б4, зіграла Джавахішвілі, але наша шахістка побила туру слоном. І після взяття на А3 не б'є туру, а забирає пішака С5. Це можна було зробити турою, маючи на увазі взяття на А3 та відкритий напад на ферзя з шахом, тура С8. Захисту тут у чорних не було. Якщо відійти, то все одно Тура С8, далі взяття на e 7 і знову ж таки в цьому еншпілі білі без проблем перемагають. Але Анна Ушеніна вирішила на c 5 забрати слоном, і це подвійний удар. Відскоку з шахом немає, тому чорним треба відходити ферзем, причому не можна відійти так, щоб захистити туру. Грузинська шахістка пішла ферзем на С7. Після взяття на А3 у білих вже вирішальна матеріальна перевага. Жодної надії на вічний шах. Тут можна було вже здатися, але Джавахішвілі продовжила супротив. Вона зіграла h5, слон f5, e4 і слон g6. Білі створюють вирішальні загрози чорному королю. Залишається агонія. H4 взяття, e 3 забираємо, ферзь c 8 але просто H3. На взяття пішака буде мат тура d 8 ферзь b 8 але король ж 2, ферзь А8, зв'язка, напад на слона А3, але просто є 4 Якщо забрати слона, то Тура Д8, як і раніше, то МФ5, але після слон Е7 загрозою Тура Д8 Лела Джавахішвілі нарешті здалася. Ось така досить цікава та показова партія, яка продемонструвала, що в складному мітельшпілі два слони зазвичай значно сильніші, ніж два коні. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!